Усім привіт! Сьогодні буде відео про вокал зірок. Так, в мене є рубрика «Голос мікрофону», де я показую, як зірки співають наживо в свої мікрофони, але там більш про якийсь один виступ іде мова. А в цьому випадку я хочу, щоб ми слухали з вами ранішній якийсь виступ виконавця і виступ, який був зараз або нещодавно, щоб ми зробили висновки, чи спрогресував вокал, чи навпаки деградував. Я впевнений, це буде дуже цікаво. Обов'язково підтримуйте лайком, коментарем відео. Сьогодні у нас буде три артиста. Це Тіна Кароль. Так, я зазіхнувся на святе, звичайно. Я би був би не собою, якби я в першому такому випуску, якщо вам сподобається ця рубрика, не взяв би Тіну Кароль. Тіну Кароль, гурт Творчі та Камалію. Обіцяю, випуск буде цікавим. До речі, вийшла мус-редакція, де я, Віталій Дроздов та Мама Ріка оцінюємо виступи, нові пісні молодих виконавців та обираємо, яка пісня попаде в ротацію. Тож, посилання буде внизу. Коли ми говоримо український шоу-бізнес, нам на думку зразу спадає співачка Тіна Кароль. Вона буде сьогодні в мене першою. І суть, щоб ми послухали не просто якусь пісню, яку вона раніше співала наживо, і порівняли з піснею якоюсь новою, як вона зараз її співає наживо. Тут суть, щоб ми взяли одну і ту ж саму пісню і порівняли, наскільки змінився голос. Я ж кажу, або деградував, або навпаки прогресував. Я правильно вимовляю? Зробив прогрес. Тож перша пісня у нас буде «Намалюю тобі зорі». Давайте слухати та ділитися своїми думками в коментарях. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі. Намалюю тобі зорі, що падуть з небес вночі. Ми вже можемо почути, наскільки тембрально вона змінилася, наскільки голос їй став глибоким. Намалюю тобі сонце, що блищить твоїх очах. Намалюю тобі сонце, що блищить твої очі. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я. А ти скажеш, воно є, коли бачиш ти мене, що то сонце, то є я. Перше, Боже, я це дивився, це виступ. Намалюю тобі зорі, стань зі зірками в грузі, Боже. Слухайте, вони так з гітаристом пасують один одному, скажіть. Слухайте, нас буде зараз другий випадок ще однієї пісні. І там гарно, і там гарно. Але якщо говорити, то голос Тіни Кароль набагато став прогресивнішим. У цьому випадку в неї дуже так з'явився такий тембр, насичений, глибокий тембр. Плюс в неї така з'явилася якась джазова манера. Це на мій погляд. Тоді голос Тіни Кароль звучав не те, що плоско, більш таким... Просто справа в тому, що він і там теж класно звучить, але ось тут є реально в новому виступі цієї пісні є глибина. В першій версії, де Тіна співає, там, скажу так, Тіна контролює голос. А в цій версії голос контролює Тіну. Зараз ми ще послухаємо виступ Вище облаков, а ви коментуйте, не забувайте. Не проси у любви бути, а? Не проси у любви бути осторожною, не стремись за своїм вчорашнім прошлим. Зачеркнуть свою тінь по міліметру, закричати і біжать навстречу ветру. Зачеркнуть свою тінь по міліметру, закричать і біжать навстречу ветру. Я хочу прошептать, а хто услышит? Я хочу закричать, как можно тише. Так, у неї з'явився такий нерв в голосі. Як багато відбулося прогресу. І слізою розтопить стальні цепи. Плаче дощ, плачу я, ми словно діти.
якщо її голос був тоді 2D, то зараз це 8D. Я не знаю, якби... Я просто не хочу, знаєте, якось сказати, там, я сказав, що раніше мені здавалося, що там якийсь був більш плоский голос. Я не хочу, щоб це якось образило, тому що і тоді вона класно співала, розумієте? Але тут і якась джазова манера, і мелізматика, і об'єм, і тембр. От тембрально, наскільки вона просто претембрально. Здавалось, що ще на той час можна було зробити краще? Але ми почули, настільки відрізняється її голос. Наступна у нас співачка Камалія. Пакистан! Камалія – це та співачка, яка була популярна в нульових. В неї були хіти, боже. Мені тільки 27 років, я вибачаюсь. І не треба, мені тут були написали коментар нещодавно під випуск з плагіатами, що я ще не родилася, коли така пісня з'явилась. Боже, я себе відчув старим дідом в 27 років. Камалія, я пам'ятаю її кліпи. І зараз ми подивимось якоби живий виступ Камалії на той час. Ну і живий виступ Камалії також у 21-му році, як вона співає. Так, не дивуйтесь, Камалія іноді співає наживо. Слухаємо, перша пісня неї називається «Скорий поїзд». Прощание длится долго, и кажется вечностью скорый поезд. Скорый поезд постой, не спеши, задержись вот совсем на немного. Скорый поезд постой, не спеши, задержись хоть совсем на немного. Ты пойми, что для пылкой души пыткой кажется эта дорога. Пыткой кажется эта дорога, але пыткой кажется, мне кажется, что-то другое. Боже, як я жахливо звучу російською мовою. Іу. Слухайте, ну Камалія ж себе називаєте оперною там ще співачкою, не що ж оперу співає. Ну це просто треба ще вміти так зіпсувати собі голос. Ну вона ж там нічим не хворіла, знаєте, зв'язки не зривала. Там, знаєте, не... Ну... Я ще раз кажу, що для мене артист-співак, співачка – це завжди робота над вокалом кожного дня. Да, я людина, яка... Я кажу, я приходжу на концерти, я не можу просто розслабитися. От я приходжу на всі концерти, і я... То мені звук поганий, то мені... То я без лінз нічого не бачу, ну то таке то вже. То мені я чую, що хтось там не попадає, там бек-вокал кричить, а там ах дабл, а там ой боже, а чого не чути оркестра, навіщо було робити оркестровий концерт, якщо його не почути в залі, коротше, в мене весь час якісь претензії, типу я, ну, в мене відбувається оця Ван Рассел музичний критик включається, і я не можу просто прийти і розслабити. Для мене важливо, щоб коли я приходжу на концерт, щоб це був, по-перше, живий звук, хоча б, і щоб він був класний. Ну, типу, шоу, все інше, то вже таке. Типу, звук для мене – це саме головне, і вокал. Є ще одна пісня Камалії. Тут ми будемо зараз послухаємо студійку і порівняємо, як вона її співає. Пісня «От заката до рассвета». Пам'ятаєте, да, була? Це був хіт Камалії на той час. Ищу губы теплоты. От заката до рассвета. Ищу губы.
знаєте, мою біль, от я коли таке чую, знаєте, от це для мене це порівняно от з болю, коли в тебе занадто страшно болить живіт, тебе скручує. Ну, це дивне порівняння, ну, я не знаю, як ще, Боже, це дуже важко. Я не знаю, чому найбагатша співачка України не займалася весь цей час своїм голосом, своїм вокалом. Ну, найняти, якщо ти найбагатша співачка України, так? Ну, так вона себе позиціонує. Чому не найняти найкращих світових викладачів з вокалу? Колись Вероніка Воршип, пам'ятаєте на Ютубі? До речі, не знаю, де вона. Вона колись преподавала Камалії вокал. Я не знаю, чи то Вероніка Воршип така дорога для Камалії, чи то так Вероніка Воршип погано навчала, я реально не знаю. Ну, що це таке? Що це таке? Ну, я от реально хочу, щоб ви написали в коментарях. Вам нормально було тільки що це чути? Ну це просто мимо всього. Єдине, що там щось залишалось, це слух. І то, здається, що... Я не знаю, завжди артисти знаходять виправдовування. Там монітори не працювали, себе не чула, коротше, голос зірвала і так далі. Є ще живі виступи Камалії, і вони такі ж самі. Там навіть, коли ми слухали студійку Камалії «От заката до рассвета», вона там теж не дуже там класно співає. Там теж тягнули в студії, дублями писали так, мені здається, двоє суток сиділи, щоб записати Камалію. Ну і ще тиждень звукорежисер сидів там, рівнявся. Тут же справа в тому, ну, якщо ти там хочеш співати, так, і, ну, і в тебе є слух, ну, блін, ну, завжди можна навчитись співати, завжди можна навіть діапазон розтягнути хоча б трішки, але його можна розтягнути. Це дуже важко. Типу, я не хочу, я знаю, що менеджмент Камалії 100% буде дивитися моє відео. Я знаю, хто їх дивиться. Я не хочу ображати, але, ну, це факт. Ви тільки що чули. Замість того, щоб знімати 10 кліпів в рік, можна зняти, записати одну якісну пісню, зайнятися вокалом, зняти якісний кліп не в Вінярської, а в когось іншого, і зробити класний продукт. Це взагалі не серйозно. Скільки років пройшло, Камалія, якщо вона називається оперною співачкою, ну, Камалія могла вирости вокально, та трендець, скільки років пройшло. Там Полякова, я пам'ятаю, теж мала невеличкий діапазон, ну, і зараз і вона його розширила. Зараз вона он як ворлопанить, ну, типу, в гарному сенсі. Типа, ну, до речі, якщо хочете Полякову на наступний випуск, пишіть. Фух, давайте, зараз наші будуть творчі. А я хочу нагадати, що в мене через авторські права, те, що зірочки мені не знімали авторські права, мені відключили монетизацію на каналі на всіх відео. Тож, ви можете купити мій курс по мобільному монтажу, як монтувати на телефоні, ефекти, робота зі звуком, зі світлом, нейромережі. В мене є в інстаграмі в Reels, кружочки, я показую, які ефекти можна досягнути на телефоні, навіть кліпи зараз знімають з нейромережами. Я вам це показую. Ціна курсу 599 гривень, дуже дешево, дуже взагалі копійки. Тож, посилання, оце, ви донатите цю суму, пишете свій нікнейм в Телеграмі, я вас додаю до персонального каналу з курсом, з модулями, з прикольними ефектами, як покращити якість відео. Дуже багато. Я не вмію, я ж кажу, я не вмію продавати себе. Типу, блін, де мій менеджер? Я, I'm sorry, де мій менеджер, який буде мене продавати? Окей, все, фух, передихнули. Курс купляємо, так, обов'язково. А зараз ми послухаємо творче. Ну, творче в нас тут пару років пройшло. 3-4 роки, нас відбір. Перша пісня Bonfire. Давайте нагадаємо, як Джефрі погано співав. І зараз ми послухаємо, як він співав цього року цю пісню. Можна сказати, що стало краще, якби там Джефрі тоді не скаржився на те, що гучні монітори не працювали. Оці, слухайте, байки вже з нами не пройдуть, правда? З цими гучними моніторами. Професіонал має вміти співати і без гучних моніторів.
Слухайте, ну вокально виріс. Незважаючи на те, що творчі продовжують використовувати дабл, але він хоча б ну, інтонує і нормально вже співає. Я вам показав виступи з двох різних концертів. І в принципі, вибачте за поганий звук, на жаль, не було якоїсь телезйомки з новим виступом. Але ну, тут є прогрес, але він не такий величкий. Ну, типу, є якийсь трішки прогрес, але мені здається, цей прогрес тільки завдяки просто досвіду, багато разів співав цю пісню, ну і так далі. Друзі, як вам цей випуск? Вибачте, я трішечки туплю, я сиджу на гідозепамі, ви ж знаєте мої панічні всі штуки, я можу трішки тупити, сьогодні не так весело. Коротше, я знову сиджу на стульчику, тож коли я стою, мені дуже весело, да? Ну все, наступне відео будемо стояти, читати щось. Новини там, як Могилевська завела собі доньку. Боже, який треш, ну це окреме відео. Чекаю вас в своєму телеграм-каналі, підписуйтесь в мій інстаграм, коментуйте, підтримайте канал лайком, купляйте курс. Ну, взагалі, і все буде топчик-горобчик. Дякую вам. Бувайте!